На момент аварії в салоні мікроавтобусу номер 157 було 15 пасажирів. З них травми отримали 10. Їх терміново шпиталізували до лікарні імені Мечникова. Наразі ж відомо, що 4 з них направили до 16-ї міської лікарні, а 5 – на амбулаторне лікування. 45-річний Віктор залишився в Мечникова. У нього перелом ключиці. Чоловік поспішав на роботу, за його словами, все сталося миттєво. Згадує, що пасажири вибиралися з автівки, як могли. Ну, маршрутка перевернулась, виходить, вилетіли вікна, і, виходить, справа сторона і передня. Ну, подошли люди, работники поліції, часть людей, хто сам вийшов, а кого витащили через верхнє вікно, хто через переднє вікно. Тобто, ну, всі люди вийшли, скажімо так. Було, звісно, людей із розбитими головами і з черепно-мозковими травмами. Ну, я сидів ззаді, а удар був спереді, тому я, скажімо так, відділився, ну, не легким іспугом, але легко відділився. Винуватця ДТП, водія Hyundai та пасажира, який знаходився разом з ним в авто, теж госпіталізували. 29-річні чоловіки наразі в реанімації лікарні імені Мечникова. Медики оцінюють їх стан як тяжкий. Боротьба за їх життя триває. В лікарні Мечникова було доставлено 12 постраждалих. 2 із них в тяжелому состоянии, находятся сейчас в реанимационных отделениях. Это пациенты с тяжелой черепно-мозговой травмой, ушибами головного мозга, разрывами тканей лица и носа, и массивным субарахноидальным кровоизлиянием. Правоохоронці зазначають, іномарка втікала від патрульних. Поліціянти переслідували горе-водія Hyundai, бо мали інформацію, що він міг бути причетний до іншого правопорушення. На вимоги патрульних поліцейських неодноразові зупинитися водій автомобіля Hyundai не відповідав, ігнорував. І саме в цей момент якраз і скоїв зіткнення з автомобілем мікроавтобус, який рухався по проспекту Яворницького вниз. Чи був водій Hyundai у стані алкогольного сп'яніння, з'ясовується. Наразі ж поліцією відкрите кримінальне провадження. Попередньо відомо водію, який спровокував зіткнення, загрожує до 3 років позбавлення волі. Тетяна Ісак, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».